Пані Тамара торгує овочами не один рік. Жінка каже, цьогоріч ціна на так званий борщовий набір обіцяє приємно здивувати краян. Більше це вродила, що цибуля цей рік, морква гарно вродила, буряк непогано, капуста трошки гірша. Цибуля вродила гарно, і в місцевих людей дуже гарно вродила, і в Херсоні. Правда, оптова ціна зараз 4,80 цибулі. Я думаю, що вона, коли почнуть копати повністю її заготовку робити на зиму, то тоді ціна повинна ще впасти нижче, бо це так кожен рік. Щоправда, рекордсменкою знову може стати капуста. Ціни на неї вже почали повсти догори. А врожаю пізніх сортів білокачаної годі й чекати, твердять продавці. Кажуть, свої корективи внесла погода. Дощів вже не було зовсім. Суш була, земля ж як полопала, вона ж не в'яжеться, її треба вологи. А де її взяти? В основному надіємося на Львів, з Львова нам везуть. Ну і Городоцький район снабжає хорошо капустою. На ці надіємося людей. А от чим наразі варто запастися, то це помідорами, перцем та баклажанами. Нині на них оптимальна ціна, запевняють на ринку. Стартує вона від 3,5 гривень. Ну, урожай помідор цього року був відносно нормальний. Ціна від 3,50 – це саме дешевша помідора, і 8 гривень – це така гарна помідора, яку можна порізати на сіл. А якщо порівнювати з минулим роком? Ціна не помінялася, там в районі 50 до гривні. Та тим, хто бажає накупити на цілий рік картоплі, моркви чи цибулі, варто зачекати до жовтня. Принаймні, так радять фахівці. А от осінні фрукти вже дешевшати не будуть. До прикладу, сливи та виноград в області не вродили, а привозні тішать скоріше око та не гаманець. Виноград з минулого року почти можемо сказати так, що вона така ж сама ціна, не вище. І на дині, і на арбуз. Буде менша ціна на виноград? Ні. І почти немає почти. Засухо було трошки там, так, почти їх нема, мало в цьому році. Отож, хто любить поласувати взимку овочевими салатами, уже варто приступати до консервації і починати запасатися фруктами. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.